Національні команди з легкої атлетики та тенісу настільного успішно виступили на глобальних іграх серед спортсменів з порушеннями розумового і фізичного розвитку у французькому місті Віші. У перший же змагальний день серед 11 представників української команди троє взяли медалі. Антон Комаровський став чемпіоном з бігу на 3000 метрів. Людмила Даніліна завоювала бронзу у бігові на 1500 метрів, а Ольга Зазуліна – бронзу у потрійному стрибку. Для мене це перше міжнародне змагання, мій перший міжнародний дебют. І я прагну зробити так, щоб я показав свою здатність, щоб ми були найкращі. У мене є файні тренера і хочу сказати своїм тренерам Алла Миколаївна та Олег Євгенович, дякую тим, що ви в мене є і зробимо так, щоб ми були кращих серед кращих. Я щиро вас люблю. Змагання об'єднали атлетів з різним рівнем досвіду. Адже ці змагання планувалися тренерським штабом як трамплін для новокласифікованих і можливість розпочати боротьбу за паралімпійські ліцензії. Я приїхав сюди дивитися на ці змагання, в першу чергу, через призму, які спортсмени можуть через рік-два, а може навіть і в цьому році, попасти в основний склад паралімпійської збірної, щоб вони виступили на паралімпійському чемпіонату, який відбудеться в липні в Парижі, і на паралімпійських іграх в Парижі. Тобто це, будемо казати так, один із етапів відбору на паралімпійські ігри. Якщо брати узагальнювати ціль. Тобто мене цікавить навіть не кількість медалей, скільки буде, а їхня якість. Тому що можна привезти 10 золотих медалей, але жодний з цих спортсменів не попаде на паралімпійські ігри. А може бути так, що він тут займе друге місце, поїде на паралімпійські ігри, і на паралімпійських іграх займе друге місце. Щодня українські легкоатлети здобували медалі. Впродовж другого змагального дня українці завоювали найбільшу кількість – 10 високих нагород. 9 спортсменам вдалося взяти 10 медалей, з яких 5 золотих, 2 срібних та 3 бронзові. Очікувані, але важливі медалі завоювали лідери команди, які наприкінці змагань були визнані найкращими спортсменами в своїх видах. Представник Черкащини Максим Коваль завоював 2 золоті медалі у штовханні ядра та метанні диску. Обидва результати стали світовими рекордами. Спортсменка з Дніпра Юлія Шуллер стала найкращою у бігу на 100 метрів. Спортсмени з Івано-Франківщини Василь та Михайло Біленки також стали золотими медалістами. Василь виграв у забігу на 400 метрів з бар'єрами, а Михайло взяв золото у багатоборстві. Полтавець Олександр Яровий цього разу здобув срібло у штовханні ядра. Другими українці стали і в змішаній естафеті 4 на 200 метрів. У складі команди змагалися Ольга Зазуляк, Юлія Шуллер, Михайло та Василь Біленки. Ще трійка спортсменів завершили змагання з бронзовими медалями. Вікторія Шпашинська стала третьою у штовханні ядра, Світлана Півень у метанні диску, а Ірина Кандиба у бігу на 5000 метрів. Настрій взагалі дуже супер, дуже добрий, налаштована на дуже хороший результат. І, в принципі, все добре. Дуже задоволена, що приїхала зараз у такий тяжкий час для нашої України. Глобальні ігри – це, як можна сказати, як паралімпійські ігри, але деякі команди не приїжджають, можна сказати. Тому збирається весь світ і вся Європа, щоб змагатися суто на цих глобальних іграх. Очікую дуже на хороші результати. Зараз я дуже в хорошій формі. Думаю, що результати будуть дуже хороші. А так буду бігти я. Буду бігти особисті види – це 100, 200 і 400, а командні види – це 4 по 100 естафета, 4 по 200 мікс естафета і 4 по 400 естафета. Попереду на спортсменів чекали виклики завершального змагального дня, командні розряди та фінали у настільному тенісі. Але про це у наступному сюжеті каналу «Еквалімпік».